Після повномасштабного вторгнення кожен українець зрозумів цінність незалежності. Незалежність – це право бути українцем. І дійсно ми зараз виборюємо це право. Кожен на своєму місці – військові, правоохоронці, рятувальники, лікарі та вчителі, волонтери, прості українці – всі допомагають, усі доєднались до боротьби. Кожен на своєму місці. Кожного дня ми боремось і ми переможемо. Вітаю всіх з Днем Незалежності. Слава Збройним Силам України! Слава Україні!